Днями правоохоронці провели обшуки у фігурантів наркозлочину у селі Чинодієво Мукачівського району за місцем проживання 55-річного фігуранта, де поліцейські виявили та вилучили два полімерні пакети з марихуаною та пристрої для їх вживання. Крім цього, у зловмисника зберігалися зелені рослини коноплі. Окрім цього, було виявлено обладнання для вирощування наркотичних речовин рослинного походження. Інший обшук поліцейські провели в 35-річного мешканця Мукачева. Як і у попередньому випадку, поліцейські виявили у зловмисника полімерні пакети з марихуаною. Також з його помешкання вилучили пристрої для подрібнення, зважування та пакування наркотиків. У загальному слідчі вилучили більше 600 грам забороненої речовини. Оперативники встановили, що 55-річний чоловік відповідав за вирощування конопель. Після цього його 35-річний спільник займався розповсюдженням товару. Такі дії караються штрафом від 100 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або ж арештом на строк до 6 місяців чи обмеженням волі на строк до 3 років. Слідство у справі триває.